Друзі, доброго вечора. Інформаційний вечір на п'ятому каналі. Ми продовжуємо серію підсумкових інтерв'ю. І сьогодні будемо говорити про роботу НАК «Нафтогаз» у 2018 році і про плани на 2019. Голова правління Андрій Коболєв погодився дати ексклюзивне інтерв'ю. Доброго вечора. Доброго вечора. Мало того, що восени 2018 року ціна на газ для населення зросла на 23,5%, ще й платіжки отримали трішки збільшені люди на 1,5%. З поясненням, переведення газу до нормальних умов. Що це за нарахування, що це означає? За нашу оцінку, у більшості випадків це нарахування є нелегітимним. Дійсно, є така методика, коли газ, обсяг споживання коригується відповідно до температурних умов. Але вона вже була врахована. І ці нарахування є нелегітимними, про що ми публічно говоримо. І ми вважаємо, що регулятор повинен цю ситуацію втрутитись, і облгази, які нараховуються споживачу чи газбути, повинні бути оштрафовані. Що робити людям? Самим відмінусовувати 1,5%, не платити, чекати нових платіжок, позиватися до суду? Я думаю, що коректно не сплачувати саме це некоректне нарахування. Також для тих громадян, у кого немає лічильника, вони також дізналися про збільшення норм споживання газу. Поясніть, будь ласка, що ви про це думаєте і хто розраховував цю норму? Чому так сталося? Це дуже давня історія, яка базується, як я вважаю, є такий вислів, гра в піддавки. Угу. У цій ситуації Міненерго з облгазами зіграла в піддавки. І цього також робити не можна. Тому що та норма, до якої зараз автоматично після рішення суду повернулося, через невчасне подання нових коректних норм саме з боку цього міністерства, вона є завищеною. Це чисто бюрократія, її необхідно коригувати, в максимально короткі терміни. І сподіваюся, Міністерство енергетики це зробить найближчим часом. Мене складається таке враження, що Нафтогаз, Міністерство енергетики і облгази – це три коня, які дивляться, біжать в різні боки. І весь час між вами відбувається якісь непорозуміння і конкуренція. В чому причина? Я не думаю, що питання в конкуренції, чи в конях, чи в різних боках. Питання дуже просте. Облгази боргують нам мільярди доларів. Газбути боргують нам мільярди доларів. Це гроші державної компанії, тобто гроші платників податків, тобто нас з вами. Мені часто закидають, що ми ведемо себе агресивно. А як я повинен себе вести, якщо я бачу, що ці кошти не доходять до державного бюджету? Давайте подивимося з іншого боку. Підвищення тарифів, МВФ, вимоги. Про яку суму траншу йшла мова? Приблизно 2 мільярди доларів. Так, він дуже важливий. Але ті ж самі кошти міг зібрати Нафтогаз з газбутів і з облгазів і перерахувати в державний бюджет. Це еквівалентна сума боргу 2 мільярди доларів. Так, да, приблизно так. Монетизація субсидій. Схоже, буде ще один кінь. Міністерство соціальної політики, яке опікується субсидіями, з 1 січня 2019 року монетизація субсидій, як вона буде відбуватися, поки не зрозуміло. В бюджеті є дві статті на субсидії, субвенція 35 мільярдів гривень і 20 мільярдів гривень на монетизацію. Розкажіть, будь ласка, ваше бачення монетизації субсидій. Воно дуже просте. Якщо гроші не потрапляють на рахунок споживача, і споживач не має права вільно їми користуватись, це не монетизація. Це дуже просто. І коли певні фахівці говорять, Коболєв, а як же ми можемо довірити державні гроші споживачу? У мене є проста відповідь. А 2 мільярди доларів ви коли фірту що довірили? Це окей? З цим у вас немає проблем? І ці 2 мільярди точно не повернуться. А наші споживачі цивілізовані і відповідальні. І наш досвід роботи з ними вказує, рівень розрахунків населення 95%. Тому давати гроші людям не тільки потрібно, а вкрай потрібно. І це набагато безпечніше. І саме давши гроші людям, ми зможемо чітко відслідкувати, які рахунки є фіктивними, тобто які абоненти не існують, а крадуться гроші саме через неіснуючих абонентів, а які абоненти є існуючими. І вся проблема з монетизацією субсидій, вона обертається навколо простого слова – верифікація. Тобто перевірка, які рахунки субсидіантів є реальні, а які є фіктивні. Якщо це зробити, я впевнений, ми побачимо дуже цікаву картину. Ми побачимо, що реальних людей менше, ніж
ті, на яких нараховувались субсидії останні 2-3 роки. І це буде велике питання до тих, хто цю верифікацію вчасно не зробив. Що вам відомо про верифікацію? Тому що я спілкувалася з Павлом Розенком в форматі інтерв'ю. Він сказав, що вона існує. Тим більше, вона проводиться, дані постійно оновлюються, тому ми не можемо говорити, що ми не знаємо, скільки людей в країні отримують субсидії і які для цього є підстави. Я вважаю, що поки процес не завершений, а він може бути завершений, знову ж таки, повторюсь, вибачте за це, переведенням живих коштів всім реальним споживачам. Ні про яке завершення верифікації мови вести не можна. Приведу приклад щодо верифікації. Кіровоградгаз, мій улюблений приклад. Ми взяли контроль над цією компанією після приватної групи. Там в абонентській базі були фіктивні адреси. Багато? Достатньо. Як ви думаєте, якщо в одному облгазі є фіктивні адреси, яка вірогідність того, що в усіх інших облгазах є така сама ситуація, зважаючи на українські реалії? От як ви вважаєте? Ну, риторичне питання. Думаю, що є. Я думаю, що відсотків 90. Що є. Знову ж таки, люди нас слухають і розуміють, що монетизація субсидій для них справа хороша. З 1 січня 2019 року уряд її обіцяє. Куди йти, що робити людям, як добиватися? Я розумію, що ви не уряд, але все-таки, можливо, у вас є якась інформація? На жаль, немає. Я не знаю більше, ніж ви. Так само читаю з преси. Ясно. Перехід на добову модель балансування на ринку природного газу в Україні черговий раз відкладено до 1 березня 2019 року. Ми знову повертаємося до теми облгазів, до теми боргу і до теми того, що цей ринок поки що запрацювати не може. Чому відкладено до 1 березня 2019 року? Знову ж таки, відсутність повного коректного переліку споживачів. Без його, знову ж таки, перевірки. І без того, щоб цей перелік було завантажено в центральну базу Укртрансгазу, державної компанії, ми не можемо гарантувати, що у всіх споживачів буде газ. Що відбулося насправді? Приватні компанії облгази не подали в цю базу всіх споживачів. Наприклад, близько сотні клієнтів Нафтогазу, а це теплова генерація, в цій базі були відсутні. Що це означає? Якби запустили систему працювати з 1 грудня, всі клієнти, яких в базі немає, вони просто б не отримали газ. Їх би відключили. А це сотня міст, сел, селищ, районів. Цього не можна було допустити. І ми рекомендували регулятору, і я вдячний регулятору, що нас дослухалося, що до того, як база буде повністю верифікована, цього робити не можна. Але знову ж таки, давайте не будемо обманювати самих себе. Всі ці слова ми перевіряємо, ми щось робимо. Це неправильно. Є єдиний варіант, який я вважаю правильним. Генерування кодів для споживачів повинна робити єдина державна компанія «Укртрансгаз», який повинна бути єдина база. Ця база повинна бути доступна всім учасникам ринку. Вона повинна бути відкритою. І тоді, окрім наявності споживача в базі, ми побачимо інший цікавий момент. Невеликі споживачі зможуть вільно переходити від одного постачальника до іншого постачальника. Що називається ринок, власне? Що називається ринок. Кому це не вигідно? Це не вигідно тим монополістам облгазам, які зараз тримають цих споживачів, не розкривають нікому їх реальні коди і просто тримають їх свої споживачі, шантажуючи їх відключенням, якщо вони спробують перейти до іншого постачальника. Чому проблема, що держава не може впоратися зі свавіллям облгазів? Вони приватні структури, так? Відсутність бажання. Чийого? Тих відповідальних державних мужів, яких, чи жінок, які це стосуються. В нашому випадку, в тому числі, і жінок. Регуляторів, наприклад, уряду, наприклад. Це питання можна врегулювати. Як кажуть американці, це не rocket science, це не ракети запускати в космос. Це набагато простіше. Ця проблема лишається у 2019 році, я правильно розумію? Так, на жаль. Якщо говорити про роботу Нафтогазу у 2018 році, питаючи керівника Нафтогазу, звичайно, ви скажете, що 2018 рік був успішний, але давайте орієнтуватися на цифри. Що скажете про фінансовий рік для Нафтогазу? 2018 рік з точки зору прибутків гірший, ніж 2017. Він буде менший. Чому? Знову ж таки, борги. Борги перед нами. Борги тих самих газбудів. Ми вимушені нараховувати, згідно стандартами аудиту, так званий резерв сумнівної заборгованості. Якщо нам пуста компанія боргує мільярд доларів, то позиція аудиторів дуже проста. Ви повинні вважати, що ви не отримаєте 90%. От і все. На жаль, така ситуація. І саме через ці борги, саме через цю ситуацію, Нафтогаз, його прибуток набагато менший.
Тим не менш, у 2018 році ми заплатили приблизно 136 мільярдів гривень податків та дивідендів. Це дуже висока цифра, рекордно висока. Отже, фінансовий рік. Ви його оцінюєте гірший, ніж 2017-й. І 2019 рік, якщо ситуація з облгазами знову ж буде затягуватися, ми будемо знову говорити про борги і про те, що «Нафтогаз» недоотримує тих коштів, які мав би отримати. На жаль, на тлі того, що зростає ціна на газ, це якось дивно виглядає. А дивіться, а як може зростання ціни це вплинути? Якщо ми не продаємо газ кінцевому споживачу, піднімаю ціну, фактично, між приватними газзбутами і населенням. «Нафтогаз» віддає газ газзбутам. І ми не можемо за вимогами, які на нас наклав уряд, контролювати ні обсяг, який вони беруть, ні кому вони його далі перепродають, ні як вони з нього розраховуються. Ми фактично не маємо доступу до кінцевого споживача. Для «Нафтогазу» стратегічне питання 2019 рік – отримати доступ до кінцевого споживача. Наразі він блокується. І перед своєю командою я чітко поставив це завдання. Ми, як компанія, не можемо себе вважати компанією, яка постачає газ населенню, до того часу, поки ми не вийдемо напряму населення. І зможемо покращити якість послуг, і зможемо надати кращий сервіс, зможемо уникнути нелегітимних нарахувань. Для цього всього є державна компанія. І ми це спробуємо зробити. Давайте поговоримо про реформу самого «Нафтогазу», тому що це теж тема така, яка з 2017 року плавно перетекла у 2018 рік. З 2017 року є наглядова рада «Нафтогазу». Що скажете про її роботу, про склад, про те, наскільки виправдано було запрошувати іноземців в наглядову раду? Яку зарплату вони отримують? Поясніть, будь ласка, цю всю ситуацію. Давайте почнемо з останнього. Їх зарплата ринкова, і вона навіть... Ринкова як для Європи чи як для України? Вона ринкова як для України. І вона невисока як для України з точки зору їх посади, їх відповідальності і рівня питань, які вирішують. І я вважаю, що створення наглядової ради як в «Нафтогазі», так і усіх інших державних компаній України – це був самий вдалий і самий важливий елемент всієї реформи державного сектору економіки. Тому що незалежні фахівні наглядові ради – вони набагато краще приймають рішення, вони набагато ефективніші. І саме головне, вони захищають компанію від політичної корупції. А дійсно захищають? Дійсно захищають. Що змінилося за 2018 рік от в комунікації наглядової ради з членами правління НАК «Нафтогазу»? В комунікації багато чого не змінилося, але змінився такий тонкий момент, якого я насправді, якщо чесно, до цього сам я розумів його, але я не розумів всю його важливість. Вся компанія почала працювати в інтересах компанії. Не якихось приватних структур, не посередників, не корупціонерів, не депутатів, які раніше тут черга стояла. Подивіться зараз біля мого кабінету, там нікого немає. Там немає жодного депутата. І це велике досягнення корпоративної реформи. Саме тому, що вони знають, що в цьому немає сенсу. І в мене з'явився чудовий аргумент, каже, шановні панове політики, що б ви не казали про мене, що я там дію некоректно, якщо ви вважаєте, що дії Кобальова не в інтересах компаній, а ви в мій контракт це записали, що я повинен діяти в інтересах «Нафтогазу», є наглядова рада, зверніться, будь ласка, до них, вони мене перевірять. І ці перевірки відбуваються регулярно. Внутрішній аудит «Нафтогазу», який не знаходиться в моєму підпорядкуванні, підпорядковується наглядовій раді, він регулярно перевіряє мене, інших працівників компанії. Приклад. Завдяки роботі наших перевіряючих органів ми допомогли правоохоронним органам виявити корупцію в одній з компаній групи «Нафтогаз». Люди були арештовані. «Укргазвидобування»? Так. Відбулось арешт, є відеофіксація, я сподіваюся, буде покарання. Ми дуже серйозно ставимося до питання боротьби з корупцією. Ми розуміємо, що без цього ні компанія, ні країна не може бути успішною. І ми не просто говоримо. Ми не говоримо, що ми там щось верифікуємо. У нас є реальні результати. Ми знаходимо проблеми, ми про них чесно говоримо, і ми їх лікуємо. І трансформація, яку «Нафтогаз» почав у 2018 році, ми почали дуже великий проект трансформації компанії. Це і відокремлення оператора ГТС, це і створення нових дивізіонів, це і підвищення ефективності, багато чого. А ось вся трансформація, вона стала можливою, щонайменше її початок, завдяки наявності незалежної наглядової ради.
Щодо цих 17 мільйонів гривень хабаря, які хотіли взяти два представники Укргазвидобування. Карколомна сума для хабарів. І цифри гуляють дуже серйозні. Звичайно. Традиційні цифри для цих структур, скажіть, будь ласка. Ну, дивіться, я не знаю, що таке традиційні цифри, оскільки я сам хабарів не беру. Не тисяча, не дві, а 17 мільйонів. По-перше, це вже набагато менша цифра, ніж ці, я б сказав, мільярди, які були раніше у відносинах там «Нафтогаз», «Росукренерго», «Газпром», «Імпортгазу». Там реально гуляли мільярди. На рівень нижче сотні мільйонів доларів – це реалізація газів, це придбання газів Європи. Все це було. Це те, що ми прибрали. І «Нафтогаз» насправді став прибутковий в першу чергу саме через це. Через усунення корупційних потоків. Значить, я на сайті читаю про структуру «Нафтогазу». Дуже цікава тема. Вертикально інтегрована група, що охоплює газовий бізнес від видобування до реалізації. Компанії, в яких «Нафтогазу» належить пакет акцій, є значними учасниками ринку газу та нафти. Близько 90% – це газові компанії, я правильно розумію? І все, інформації немає, далі вона оновлюється. Тому розказуйте ви про структуру «Нафтогазу» більш докладніше. Ми плануємо створити в «Нафтогазі» декілька дивізіонів. Саме головний... Газовий дивізіон, нафтовий газовий дивізіон. Ви бачите, ви все знаєте. І ще? Також буде дивізіон технічного забезпечення. Дуже важливий момент. Також буде дивізіон підземного зберігання газу. Дивізіон транспортування газу буде відокремлено. Підземне зберігання і транспортування. Окремо. Угу. Дивізіон транспортування газу буде відокремлено. Ще буде дивізіон відновлених джерел енергії. Ми вважаємо, що є величезний потенціал. І ми ще не вирішили дивізіон енергоефективності, чи він буде окремо, чи він буде частиною інтегрованого газу. Ось це основні складові НАК «Нафтогаз України». Значить, давайте почнемо про газовий дивізіон. Він уже має свого очільника. Це Андрій Фаворов, людина-спеціаліст на ринку, працювала в окремій приватній компанії. Кажуть, що в нього американське громадянство Сполучених Штатів Америки. Що скажете ви про цю людину і які завдання ви поставили йому? Його головне завдання – мінімізувати втрати «Нафтогазу» під час реалізації газу кінцевим споживачам регульованого сегменту. Це саме головне. Друге завдання – побудувати новий досвід кінцевого споживача у відносинах з газопостачальними компаніями. Угу. Третє завдання – це максимізація видобутку газу в розумних межах, те, що має економічний сенс. І четверте завдання, глобальне, яке охоплює всі ці три – це приведення доходності на ті активи, який контролює «Нафтогаз», до ринкового рівня. Через втрати на цих сегментах, про які я говорив, через в тому числі певні внутрішні неефективності, ми не говоримо, що ми ідеальні. У нас є ще багато чого змінювати, є ще багато чого покращувати. Ми, якщо нас порівняти з великими закордонними компаніями, ми не заробляємо так багато на ці активи, як повинні були б заробляти. Угу. І ось його головне завдання, останнє, саме головне, привести цю цифру до рівня міжнародних компаній. А яка була мотивація, на вашу думку, у Фаворова перейти фактично на роботу в державну компанію, залишивши енергетичні ресурси України? Я думаю, декілька мотивів. Ну, по-перше, в «Нафтогазі» платять ринкову зарплатню. І це ще раз доводить, що якщо ми хочемо отримати якісні кадри, ми повинні платити ринкові зарплатні. А говорячи про якість, чому подобається пан Фаворов, він за короткий термін, пішовши з компанії «Дітек», побудував приватну компанію, яка стала реально конкурентом всього ринку, яка ефективно, якісно працює, на яку ніколи не було нарікань щодо корупції. І комбінація всіх цих факторів зробила його дуже цікавим кандидатом. Але на додаток до грошової компенсації «Нафтогаз» є унікальним місцем з точки зору реалізації власних амбіцій. Кар'єра? Кар'єра, амбіції, досягнення. Реформа всього ринку газу – це дуже цікаво. Я по собі це знаю. Це драйв. Це дуже надихає, коли ти бачиш результати своєї праці. Як вам закиди, що це людина Ахметова і вона буде лобіювати інтереси Ахметова в «Нафтогазі України»? Я не думаю, що Фаворов є людиною Ахметова. Але нюанс газового ринку України дуже простий. Якщо ви візьмете будь-якого фахівця цього ринку, ви на 100% дізнаєтесь, що він працював або у пана Ахметова, або у пана Фірташа,
або у пана Коломойського, або у пана Пінчука. Чотири варіанти. Обирайте. Я далі про це ще спитаю. Поки що таке уточнююче питання. «Укргазвидобування» очолює Олег Прохоренко. Не хотіли Олега Прохоренка на цей напрямок, куди зараз Фаворов, де зараз Фаворов працює? Така ідея обговорювалася, але ми спільно з Олегом вирішили, що це буде недоречно. Він лишається в «Укргазвидобуванні» і це для нього важливіше. Ми вирішили, що це недоречно. Яка далі буде доля Олега Прохоренка, ми якраз зараз обговорюємо. Давайте поговоримо про нафтовий напрямок. Ви згадали про Коломойського. Цей нафтовий дивізіон поки що формує. Дивізіон, так, я правильно називаю? Дивізіон. Формується, його ще ніхто не очолює. І знову ж таки, 50% плюс одна акції належить державі в компанії «Укрнафта». «Укрнафта». А інша частина – групі «Приват». От які ризики в цьому моменті є? І чи не прийде керівником людина Коломойського? Ризики співіснування з паном Коломойським завжди не маленькі, як ми бачили на прикладі попередніх років. І саме тому «Нафтогаз» вже офіційно запропонував уряду розпочати процес розділення компанії «Укрнафта». Ми вважаємо, що розлучення, скажімо так, таким словом, в цьому випадку є найкращими ліками. Іншого рецепту я для цієї проблеми не бачу. 2019 рік – процес розлучення? Так. Скільки років вже про це говорять? Ми про це говоримо з 17-го року. На жаль, поки що ми не отримали підтримки від нашого акціонера. Але це були об'єктивні проблеми, ми це визнаємо. Ми шукали джерело для погашення боргів, які необхідно погасити. Оскільки сам «Нафтогаз» не має додаткових коштів, ми всі додаткові кошти передали в бюджет. Ми заплатили цього року рекордні дивіденди. Ми пропонуємо уряду скористатися тими боргами, які уряд боргує перед «Нафтогазом». І зробити, по-перше, погашення як цих боргів, так і боргів «Укрнафти». І після цього провести розділення компанії. Тому що без погашення боргів розділення неможливе. Анбандлінг. Давайте про це поговоримо. Оце розділення, про яке говорите ви, це і є це слово, яке я щойно вимовила? Анбандлінг коректно перекладати українською мовою як відокремлення. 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 Ми зобов'язані відокремити незалежного оператора ГТС в незалежну компанію. Тільки ГТС? Тільки ГТС. «Укргазвидобування» не відокремлюється. Все лишається в структурі «Нафтогазу». Все інше лишається в структурі. І підземні сховища газу лишаються так, що «Нафтогаз». У мене для вас цитата. Майже свіжа, це грудень місяць 2018 року, голова секретаріату енергоспівтовариства Яна Скопач сказав, що анбандлінг має відбутися до 2020 року, однак, на його думку, він затягується. Цитата далі. Було багато планів «Нафтогазу», але вони всі застарілі. Анбандлінг повинен був проведений таким чином, щоб оператор ГТС міг отримати сертифікацію, тобто відповідний сертифікат від енергоспівтовариства Європейського Союзу. Що скажете у відповідь? Пан Копич робить одну помилку і одне важливе речення оминає. Не було жодного плану «Нафтогазу». Були плани, які пан Копич розробляв разом з урядом, не з «Нафтогазу». Це важлива річ. Це по-перше. По-друге, поспішає пан Копич не сертифікувати «Нафтогаз», а поспішає пан Копич замінити «Нафтогаз» в кімнаті перемовин з «Газпромом». Ми ж дорослі люди, ми це розуміємо. І в пана Копича є формальна логіка. Якщо не «Нафтогаз» буде керувати ГТС після завершення контракту з «Газпромом», дійсно, чому ми повинні вести перемовини? Поки що уряд держави вважає, що повинні вести ми. Як тільки буде інша позиція, ми, звичайно, до неї дослухаємося і передамо ці повноваження іншим особам, які будуть вести ці перемовини. Чого ще не договорює пан Копич? Україна подала, не Україна, а «Нафтогаз» як компанія, подала в суд проти «Газпрому» новий на 12 мільярдів доларів США. І логіка... Це по кримських активах? Ні. Це проти «Газпрому». І це стосується зовсім інших речей. Головна підстава цього суду – втрата вартості нашої ГТС. Через те, що «Газпром» побудує обхідні потоки і не виконує свої довгострокові зобов'язання перед «Нафтогазом» як власником контракту. Чому так важливо для України мати цей позов? Це насправді козирна карта і в перемовинах з «Газпромом». Тому що фактично ми говоримо російським колегам. Колеги, якщо ви будуєте і ви не хочете транспортувати, компенсуйте.
Якщо ви хочете транспортувати і готові підписати довгостроковий контракт за європейським правом, з гарантіями, що ці гроші ви нам заплатите, ми готові від позову відмовитися, чи переглянути його, чи змінити його. Ми готові на все. Більш того, ми комунікували цей меседж Європейській комісії і нас почули. Ми готові це питання, якщо нам акціонер погодить, покласти на стіл перемовин з «Газпромів». Мета проста – збереження транзиту території України. Є певні гарячі голови, серед них, на жаль, пан Копач, якому було б зручніше, щоб цього позову не було. Було б зручніше, щоб інші люди вели перемовини з «Газпромом». Не як голова «Нафтогазу», як громадянин України. Я вважаю, що втратити і гроші, і транзит є неприйнятно. І як голова «Нафтогаза» я цього не дозволю зробити. І в нас є план по відокремленню, по якому ми рухаємося вже півтора роки. Ми створили дві окремі філії. Ці філії вже працюють в «Трансгазі». Ми готуємо їх для переведення в окремі компанії наступного року. І ми запропонували саме таку модель анбального, так званий ISO, яка дозволяє нам цей позов зберегти. І як голова «Нафтогазу», я ніколи не погоджусь на інший варіант анбального, за яким ми цей позов втрачаємо. А втратити позов на 12 мільярдів доларів проти «Газпрому», я вважаю, ну це злочин. Ось наша позиція. В якому суді позов? Стокгольмський трибунал. Там, де ми вже виграли 4,7 мільярдів доларів «Газпрому». Поясніть, будь ласка, ще ось яку ситуацію. Ви говорите про відокремлення ГТС, і це є анбандлінг. І я читаю, що в 2016 році Кабмін прийняв рішення про створення оператора ГТС, назвав магістральні газопроводи України. Так само «Нафтогаз України» створив у своїй структурі «Укртрансгазу» новий філіал «Оператор ГТС України». Це конфліктна ситуація між «Нафтогазом» і Кабміном знову щодо того, хто буде оператор ГТС? Ні. Ту компанію, яку ми створили в рамках нашої групи, ми плануємо в рамках договору купівлі-продажі корпоративних прав передати тій структурі, яку визначить уряд. Якщо це магістральні газопроводи України, вони купують цю компанію, вони отримують активи, і вони починають відповідати за весь транспорт газу території України. Важливий момент. Як тільки це відбудеться, вони почнуть відповідати не тільки за транзит, але й за безпеку газопостачання всім українським споживачам. І в мене, як керівника «Нафтогазу», до всіх, хто хоче відокремлювати, є дуже проста вимога. Не може бути так, щоб повноваження керувати системою перейшли за межі мого впливу, а відповідальність за транзит і споживачів залишилась на мені. Це єдина річ. Хто має повноваження, той має відповідальність. Так завжди в житті. По-іншому не буде. Це, знову ж, процес 2019 року, перша частина питання. Ми зобов'язалися, і в мене є персональне зобов'язання, яке на мене наклала, між іншим, моя наглядова рада, завершити процес анбандлінгу до 1 січня 2020 року. І я щотижня проводжу наради з цього приводу. У нас є суттєвий прогрес, в чому вчора якраз була нарада. Ми рухаємося, щонайменше в тій частині, в якій це залежить від «Нафтогазу», ми рухаємося за планом. У нас є певні нюанси, які не можемо зробити самі. Наприклад, ГТС є державною власністю, не власністю «Нафтогазу». Без власника, тобто уряду, передати активи ГТС ми не зможемо. Які активи треба передавати, ми вже визначили. Нас дивує позиція Міненерго, який говорить, а передаєте ще з цими активами, наприклад, ферми. Ми кажемо, шановні, ферми до нового незалежного оператора ніякого відношення немає. Більш того, там є ще цікаве питання. Якась гаряча голова погодила з МВФ меморандум, що в новому операторі буде працювати 4 тисячі чоловік. А діюча чисельність в «Укртрансгазі» – 19. В мене є питання, а 15 куди? Ну, просто мені цікаво. Люди, які це підписували, вони подумали про 15 тисяч діючих працівників «Трансгазу» і що з ними робити? І хто буде робити? І хто буде відповідати за їх долю, за їхні родини, за їхні зарплатні? Що може сказати законотворець український, Верховна Рада, щодо цього процесу відділення газотранспортної системи в окрему структуру? Які повноваження тут має Верховна Рада, які ризики ви бачите? Критично можливі. Дуже просто. Повертаючись до питання пана Копача.
Те, що пропонує пан Копач, означає, що уряд повинен піти в Верховну Раду і попросити дозволу на приватизацію української ГТС в 2019 році. Яка вірогідність успіху цього процесу? Я думаю, близька до нуля. Те, що пропонуємо ми, Верховна Рада повинна дозволити концесію. Майно залишається в державній власності. Яка вірогідність те, що Верховна Рада дозволить концесію у передвиборний рік? Як ви вважаєте? Я думаю, що якщо ми пояснимо Верховній Раді, що концесія і залучення закордонного партнера – це шлях збереження транзиту території України, вірогідність цього висока. Власність на українську ГТС – я в це не вірю. В концесію я персонально вважаю, що це щонайменше більш вірогідний шлях. Щонайменше. І друге важливе питання – залучення закордонного партнера. Є бажаючі партнери, концесія – це не власність. Якщо не виконується договір, якщо немає виконання інвестиційних зобов'язань, якщо немає доходності, той самий принцип, як в нашого інтегрованого газу. Якщо новий оператор не приносить на активи, які йому передали, певну доходність, держава може мати право і повинна мати право забрати активи назад. От і все. Стокгольмський арбітраж, перемога країни Нафтогазу у 2018 році. Скажіть, будь ласка, скільки вдалося реально повернути в Україну грошей зараз від Газпрому? 2,1 мільярда гривень. Це те, що ми фактично зарахували через газ, який ми відібрали і не розрахувалися. Інша частина? Ми чекаємо на слухань щодо примусового продажу майна. Ми арештували майно в трьох ключових юрисдикціях – Великобританія, Голландія або Нідерланди і Швейцарія. Слухання в усіх цих юрисдикціях будуть найближчим часом. Я очікую, що після цього почнеться примусовий продаж. І я очікую, що після цього ми зможемо отримати кошти. Ще один позов, який стосується кримських активів. Поясніть, будь ласка, що це за позов і чого очікує Україна від нього? Тут ми йдемо шляхом, який нам всім вказав, як це не дивно звучить, вказали пан Коломойський та пан Пишний. Пан Коломойський через Укрнафту, пан Пишний через Ощадбанк. Ми йдемо їх шляхом. Компенсація за втрачені активи групи «Нафтогаз» в Криму – 5 мільярдів доларів. Позиваємося до Росії. Дуже важкий позов, були слухання в травні цього року. Я дав свідчення, і ми очікуємо, що цей суд визнає свою юрисдикцію приблизно наступного року, і ми зможемо вже по суті розрахувати розмір компенсації. Ваш трудовий контракт в «Нафтогазі» закінчується весною 2019 року. В травні, здається, я? В березні. В березні. 26 березня. Зовсім мало часу лишилося, 3 місяці. Саме так. Що скажете? Хочете далі тут працювати? Чи маєте якісь інші плани? Ви з захопленням говорили про те, як цікаво реформувати ринок і працювати в цій структурі. Я хочу працювати тут далі. Я не можу подарувати моїм опонентам таку радість, що я так просто встану і піду. Так не буде. Я готовий працювати далі. Поясніть, який механізм продовження цього контракту? Продовження контракту тут я не впевнений, тому не буду коментувати, але це залежить або від наглядової ради, або від уряду, наскільки я розумію ситуацію. А коли ми дізнаємося, яке буде рішення Кабміну і «Нафтогазу»? Вже ближче до березня місяця, чи одразу в 2019 році почнеться процес конкурсу? Хто саме буде вносити рішення, це для мене поки що питання. Але я дуже сподіваюся, що це буде в розумний термін. Яка мрія на 2019 рік, в новий рік, зізнайтеся? Створити компанію, яка буде, якою будуть пишатися всі українці. Дякую за інтерв'ю. Спасибі. Було дуже цікаво. Дякую. Друзі, Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогазу України» в ексклюзивному інтерв'ю для 5 каналу. Всім дякую за увагу.